У єгипетському Шарм-ель-Шейху на родину українських туристів напала акула. 12-річна дитина залишилась інвалідом. Тварина розірвала руку хлопчика. За інформацією із відкритих джерел відомо, сім'я туристів придбала неофіційну путівку на тур океанічним заповідником, що знаходиться у декількох кілометрах від громадських пляжів. Тварину вважають представники туристичного бізнесу, щось спровокувало. Випадки нападів акул на людей – явище доволі рідкісне. Люди кормили риб, то, що заборонено в Єгипті. Тобто на кожному пляжі написано, прописано. Висят таблички, предупреждают гиды о том, что рыбу кормить запрещено. Почему? Потому что люди начинают кормить рыбу, всплываются за маленькой рыбкой, большая, все больше и больше. И таким образом может приплыть та же самая акула. Последняя ситуация с акулами была в 2010 году. Фахівці турбізнесу сподіваються, інцидент не відвадить туристів. В інтересах країн, що приймають відпочивальників, гарантувати їм безпеку. Купаться прибережные зоны, которые доступны для купания, то есть они открыты, там все нормально, люди продолжают купаться, плавать, загорать, все нормально. Вот, то есть и изначально, когда это произошло, прикрыли некоторые самые близкие пляжи, как, потому что исследовали ситуацию, ситуация была все-таки непонятна, и в целях предосторожности, как бы, они были закрыты. Но это было ненадолго. Сейчас дальше властями Египта проясняется и будут решать, что будут делать это дальше. Відпочивальникам, вважають спеціалісти, не варто боятись повторення ситуації. Якщо дотримуватись елементарних правил безпеки, відпочинку ніщо не загрожуватиме, в тому числі й акули. Антон Глущенко, Микола Замковий, «Цей день».